Війна і діти, а ще пов'язані з цим виклики і формування дитячої психіки, розвитку і навчання. Все це обговоримо з гостею в студії. Це Наталія Простун, психологиня, психотерапевтка. Пані Наталію, вітаю вас, дякую, що завітали. Пані Наталія, ще в березні цього року дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ оприлюднив матеріал, в якому йшлося, що приблизно 1,5 мільйона українських дітей матимуть в майбутньому матимуть ефекти від того стресу, який переживають зараз через війну. І за вашими відчуттями, наскільки наші діти через війну змінилися? Наскільки вони з одного боку більш міцні, а з іншого більш вразливі? Ну, як мені видається? Я думаю, що всі діти в Україні, навіть ті, хто більш безпечних, живе на більш безпечних територіях, є вразливі. Вони є свідками. Вони це чують і бачать. Є діти, які більш постраждали. Це які проживають в прифронтовій зоні, які в великих містах, де росіяни бомблять постійно. І зазвичай стрес, він робить нас вразливими. Діти дуже стають вразливими, і стрес впливає на когнітивні здібності. Важко навчатися, важко зосередити увагу, погіршується пам'ять. І ще батьки не можуть зрозуміти, і вони кажуть, дитина... Я, звісно, не діти, але ви зараз просто симптоми розказуєте. Дитина ліниться. Прокрастинація. Чому? Він не хоче вчитися. Низька мотивація. Це все реакція. Наслідки. Так, це захисна реакція. Це наслідки стресу. І якби не прокрастинація, якби дитина ще не відлітала на уроках, вона би з розуму сходила. Психіка так побудована у дитини, що вона має певну імунну систему. Тому навіть, це гарна новина, навіть ці діти, які пережили щось страшне, то всього лише 5-10% будуть переживати такі симптоми посттравматично-стресового розладу. Більшість дітей переживають або гостру реакцію на стрес, це там пару днів, коли вибухи, коли щось, але психіка відновлюється. Або такий гострий період, але психіка відновлюється. Тому в нас гарна статистика. Це дає надію нам всім. Але нам, дорослим, треба турбуватися про психічний стан і себе як батьків, тому що ми кричимо, ми впливаємо на дітей, ми вимагаємо, ми не даємо дитині відпочити, діти більш виснажені, треба більше часу для відпочинку. І бути батькам чутливими і контейнувати переживання дітей. Тому що коли дитина в стресі, але вона може сказати, тоді легше батькам легше дитині пережити цей стрес. Вона сказала мамі, мама знайшла слова, повернула їх, дала підтримку, і все, дитині вже стан покращився. Але ж не всі діти йдуть на контакти і вільно розмовляють з батьками. Ну і просто, і навіть у мирний час не завжди, а тим паче воєнний. Як визначити, на які ознаки, на які реакції, на які, можливо, незвичні речі варто звернути дорослому увагу в своїх дітях? Якщо дитина агресує, негативна поведінка, постійно... Спалахи агресії? Так, спалахи агресії. Коли починає хамити вчителям, але такого раніше не було. Коли дитина зовсім падає успішність, вона не хоче вчитися. Як не переплутати з перехідним віком? Так, ви дуже гарне питання задали. Підлітковий вік, і часто ми трошки зловживаємо. Це підлітковий вік. Ні. Він, підлітковий вік, нормативно проходить. Є певна агресивність, є певне хамство у підлітків, але воно в межових рамках, і педагоги справляються. А коли дитина різко міняється, педагог не може поратись, викликає батьків, на це звертаємо увагу. Ще буває, що дитина замикається, не хоче виходити з кімнати, постійно уникає в гаджети, уникає від чогось, можливо, щось болить. Ви правду сказали, не всі діти говорять про свої емоції. Чому не говорять? Тому що мені приходять діти і розповідають, я не хочу мамі говорити, бо вона буде або кричати, або вона буде сильно переживати. У мене запитання, от дивіться, мамі він чи вона не говорить, але з вами говорить. В чому різниця? В тому, що я чужа людина, вона приходить. Це перше, це так. Друга, вона хоче виговоритись хоч комусь. І якщо я нахожу слова підтримки, створю атмосферу довіри, дитина говорить. І діти часто шукають допомогу, приходять з запитом. Наші діти подорослішали. Якщо порівняти європейських дітей, які живуть в Європі, і наших дітей, наші ті маленькі дорослі, вони вчаться там дуже гарно, всі кажуть, батьки, з якими я працюю. Непогано дитина вчиться на
програмі в Німеччині чи в Швейцарії. І це здається, як це можливо, стрес. А тому, що дитина мобілізується, вона таким чином або уходить в навчання, або вона вже дорослішає. Вони не граються, наші діти. Наприклад, якщо я бачу дитину там європейську, вони ще ігри грають. А наша ні. Наша дитина ніби замикається. Але ну, ви як психологиня, ви розумієте, що ігра у дитинстві це важливий, це елемент ну, освіти чи пізнання світу і розвинення психіки. Це психотерапія для дитини. Психотерапія. Вигочки про це писав. Це дуже багато, важливо. Так? Так, грова діяльність взагалі вона пожиттєва, насправді. То вони ну насправді так. Люди, які грають в ігри, які грають люди. То чи наші діти не позбавлені через війну цієї частки, оцієї в нас я помітила, що дорослі знецінюють гру. Знецінюють. Академічні знання важливі. У нас серйозний мужик не грає в вихрі, ще не танцює. Гра повинна бути, особливо гра не просто в гаджетах, а гра рольова, гра сюжетна, щоб діти гралися. Всі заняття в школі мають побудовані в грі, дитина краще сприймається, краще навчається, краще запам'ятовує і більш увага зосереджена. Тому вчителі мають перебудуватися, грати. Грати в серйозно, грати в математику. Абсолютно. Грати в українську мову. Ми, коли говоримо гра, ми маємо на увазі не суто футбол, правда, чи там карти. Ми маємо на увазі певну дійсність гри. Так, вона відрізняється від дійсності реальної. В неї є там свої правила і так далі. Гра як окрема реальність. Я правильно розумію? Так, і гра, вона, по-перше, діти краще навчаються правилам в грі, краще навчаються комунікаціям в грі, соціалізуються краще в грі. І довіра, це емоційна безпека, формується краще в грі. Вчитель, який грає, батьки, які грають з дитиною, вони стають більш близькими. А коли є близькі стосунки, то дитина слухає і батьків, і вчителів. Пані Наталі, повернімося до умовної родини. Ми говорили про те, що з психологом говорять люди, діти, ну, люди, правда, люди. А ми говорили про те, як вчителям діяти, але як діяти батькам, як себе поводити? Ну, тому що в нас є, значить, на мій розсуд, є два великих типи, великих течії, так би мовити, в сучасній українській педагогіці. Це умовно класична школа, коли чуть що, значить, ось ремінь, зараз... Так, це дуже легко. Так, абсолютно. Ну, насильство страхом. Завжди, це простий вихід. Маніпуляція страхом, провиною, сором. Але потім, років за 20, це насильство можна обернутися проти батьків. Це перше. Друга, це ну, інша, там, я би сказав, що це крайність, це там... Абсолютне таке, знаєте, вибачте за слово, таке трепетливе ставлення до дитини. Значить, ми нічого не робимо, сама розкаже чи не розкаже. Другий правильний варіант, чи є якийсь середній? Як взагалі вести себе батькам? Багато з батьків родом з Радянського Союзу, знаєте, оце старе виховання. Що робити і чого не робити? Авторитарний стиль виховання – це про те, коли батьки хвилюються надмірно. Можливо, не завжди усвідомлюють хвилювання. І починають керувати поведінкою дитини через страх, погрожуючи. Маніпулюючи. Я краще знаю. Так, через почуття провини. Ти винний, ти зробив, ти не так. Критика. У нас критика дуже популярна. Тобто до цього часу, я думаю, це якась хвороба нації. Критикувати. І це спадщина від Радянського Союзу. І усоромлення. Це, це стратегії авторитарного стилю виховання. Є інший стиль виховання. Батьки, які зранені і школою, і своїми батьками, вони, можливо, ходили навіть трохи на психотерапію, і вони хочуть бути свідомими батьками, але інколи вони починають труситися над своїм дітям. Щоб дитина, не дай Боже, не переживала якихось там складних емоцій, не засумувала, не засмутилася. Вони постійно розважають. Це мами такі, мами... літаки, які літають над дитиною, які постійно... Знаю таких. Так, і зазвичай дитина що, стає тривожною, стає несамостійною. Такі мами бояться віддавати в садочки і до останнього виховують няні. Дитина не адаптована до соціального життя. І будуть проблеми. Дитина має переживати фрустрацію. Фрустрацію вона має переживати сум, гнів, різні емоції. Не треба від цього рятувати. Треба просто бути поряд і сказати, я з тобою, хочеш поговори, твої емоції
ситуації є нормативні, нормальні, ми можемо знайти рішення, можемо знайти вихід. Основне, щоб дитина знала, що батьки готові слухати страшні речі, тому що діти йдуть в школу, там можуть творити страшні речі, щоб батьки чули про страхи дитини і не робили великі очі, так? І усоромлення, і почуття провини, коли ми постійно хочемо покарати дитину і таким чином стимулювати до чогось хорошого, покарання занижує самоцінність. Воно ще гірше робить дітей неуспішними. Діти починають не вірити. Тому треба уходити з цього. А треба бути адекватними, люблячими батьками, які чують дитину, формують емоційні, дають емоційну безпеку, а це значить не критикують, а бачать хороше. Так? Дають визнання, це значить хвалять дитину і говорять про це. І також будують близькі стосунки. Це грають, проводять час. Час має бути не кількісний, а якісний. Окей. Це ідеальна, умовно ідеальна родина. Ну, близька до ідеалу. Якщо взяти звичайно, абсолютно, не хочу сказати середньостатистично, звичайна родина. Можливо, навіть і не повна. Таке ж буває. Як відрізнити? На що дивитися? От приходить дитина зі школи. Хлопчик, дівчинка, неважливо. 10 років, 9 років, 12. На що дивитися? Що, які ознаки? Де той лакмус? Якщо ви кажете, які симптоми, на що звертати увагу? Ну, от як батькам просто визначити, що так, стоп, отут треба бути дуже там обережним, чи можливо дитину показати фахівцеві, чи можливо, і головне, як поводитися самим. Тому що, ну, не, аби не нашкодити, правда? Це дуже такий тонкий момент. І що варто знати? Коли дитина приходить з школи, і вона раніше не замикалась, починає замикатися, закриватися, нічого не говорити, мовчати. Друге, високий рівень тривожності. Дитина хоче спати з батьками. Раніше на цього не робила. Маленька, або постійно, і не тільки маленька, це може бути і підліток, може бути, я хочу біля тебе. Наче щось хвилює, чогось боїться. Діти не говорять про війну, але інколи вони можуть говорити про погані стосунки з однолітками. Але війна – це фон, вона впливає на дитину. Порушення апетиту, дитина не їсть або дуже переїдає. На це звертаємо увагу. Коли дитина приходить з синцями, чи поведінка якась така незвична, ховається, можливо, дитина переживає булінг. На це також звертаємо увагу. І булінг – це проблема дорослих, а не дітей. Коли дитина порізи, особливо у підлітків, на руках, частіше всього дівчатка. Самоушкодження, селф-харм. На це звертаємо увагу. Вони одягають довгий одяг, вони можуть різати плечі, вони можуть різати ноги. Тобто періодично, але не кричати ні в якому разі на дитину, а сказати, це сигнал, що дитина кричить про допомогу. Mm-hmm. Також діти не всі, у багатьох дітей можуть бути суїцидальні думки, я не хочу жити, або я зараз щось з собою зроблю. Навіть якщо дитина це говорить демонстративно і здається це маніпулятивно, це вона кричить про допомогу. На ці симптоми звертаємо увагу. І агресивна поведінка, і аутоагресивна поведінка. Я дурний, нічого не вийде, або починає маленька дитина там 7-9 років себе бити, щипати, або бити інших і робити такі нехороші речі. На це також звертаємо увагу. Або принижує батьків, а раніше цього не робила. Також на це звертаємо увагу. Тобто багато є симптомів, які дитина показує. І якщо ми бачимо це, ну, не всі фахівці батьки по психічному здоров'ю. Обов'язково. У нас дуже гарні фахівці. Звернутись за допомогою. Психолог допоможе, психолог підскаже, так, заспокоїть батьків. Де шукати? Тобто не в районній поліклініці ж, правда? Ви знаєте, в нас дуже багато фондів в Україні, дуже багато. І є варто навіть безоплатно. Так. Безоплатна психологічна допомога. Крім того, вона не є безоплатна. Фахівці по психічному здоров'ю, вони заробляють зарплату, отримують, і це фахові фахівці. Я про це знаю, будь ласка, шукайте, є допомога. Також є гарячі лінії для підлітків, хто може слухає з підлітків, зазвичай направляють, дають фахівця, і бувають підлітки, які хочуть конфіденційності. Дитячий психолог або сімейний завжди, працюючи з дитиною, тримає конфіденційність, особливо, коли він загрожує життю і здоров'ю. Це якщо підліток звернувся, звернулася, так? До, ну, за цією гарячою лінією. Але уявімо, що
батько чи мати бачить симптоми, не знає, що робити. Не розуміється людина, що робити. Це треба шукати фахівця. Так, обов'язково не тягнути. Мене діти приходять і кажуть: я мені так було погано, мама це бачила. Вона цілий рік не направила мене до психолога. Навіть дитина про це говорить. Тобто звертаємося до фахівців. І ще підлітки не хочуть йти до фахівців часто, не хочуть навіть з проблемами. Чому? Тому що вони бояться, думають, що фахівець все буде розповідати батькам. Ні, є конфіденційність. Дитячий психолог не розповідає. І це дуже важливе правило. Про це мають знати педагоги, батьки, що і самі підлітки особливо. Пані Наталя, ми зараз продовжимо і перейдемо до другої теми. І, власне, це і робимо. Мовний бар'єр, булінг та відсутність друзів – це проблеми, з якими найчастіше стикаються українські діти, які пішли в закордонні школи. Точної статистики, скільки саме маленьких українців здобувають освіту в інших країнах, немає. Але відомо, що лише в Польщі до літніх канікул місцеві навчальні заклади відвідували майже 135 тисяч українських учнів. Як вони долають освітні виклики, які можливості для продовження навчання в українських школах цьогоріч їм надає Міністерство освіти та науки? Про все далі в матеріалі наших кореспондентів. Ми сиділи, робили завдання, писали, вставляли слова. І я щось була вставила на те слово. Я сказала, а весь клас почав з мене сміятися, і я розплакалась тоді. Але ця вчителька, вона почала мене захищати. Вона казала: якби ви приїхали в чужу країну, ви б не змогли навіть так розмовляти, як українці. 12-річна українка Надія розповідає про свій невдалий досвід навчання в Польщі. У Варшаву вона приїхала з мамою навесні 2022-го, ще на початку Великої війни. Через насмішки з боку однокласників та постійний стрес мама Надії забрала її з польської школи та перевела на онлайн-навчання в українську. Але за новим законом у Польщі вже з цього навчального року усі діти біженців мають обов'язково відвідувати місцеві навчальні заклади. Такі ж правила діють фактично в усіх європейських країнах. Тож родина хвилюється, що ситуація повториться і неодноразово. Я розумію, що в іншій мові воно може мати інший контекст і дійсно звучати смішно. Але коли це один раз, це ще більш-менш можна перенести на жарт, коли це кожного дня, на кожному уроці над тобою. Ти вже перетворюєшся на такого класного клоуна, над яким уже всі звикли за півтора року насміхатися. Ну то це вже, звичайно, що це вже психологічна травма і травма дуже серйозна. Схожі переживання і в мами 12-річного Івана. Син Наталі Хотіновської так само відчував складнощі з адаптації в новому колективі. Це важко для мам, теж важко, тому що нам ще треба придумати, як це зробити, так, щоб це було добре для дитини. І часом ти вагаєшся між результатом навчання і спокійною психікою дитини. Якийсь компроміс шукати. Але й саме лише онлайн-навчання – неповноцінна альтернатива нормальній школі, визнає мама учня. Взагалі немає друзів тут, нема з ким комунікувати і адаптуватись до нового місця було дуже важко. Булінг у польських школах – серйозна проблема, з якою стикається більшість українських дітей, розповідають у доброчинній організації «Клуб католицької інтелігенції». Спілка допомагає українцям, проводить безкоштовні курси польської мови та навчає, як протистояти пресингу та насмішкам у школі. Якщо взяти, наприклад, Facebook-групи, то там дуже часто це обговорюється, тому що батьки мають з цим проблеми. Всі батьки, які сюди приїхали з дітьми, 99% мають проблему з булінгом. Польська влада визнає, точно не знає, скільки маленьких українців перебуває в країні. Саме тому з вересня усі діти шкільного віку мають сісти за парти, тобто навчатися офлайн. Раніше за умови надання довідки про навчання онлайн в українській школі це було не обов'язково. Новація має допомогти інтеграції малечі, а також веденню обліку.
Тим, кому вивчення іноземної мови дається складно, запропонують додаткові курси або ж відвідування інтеграційних класів. Вчителька одного такого Пауліна Шипек запевняє, викладачі організовуватимуть заняття та позакласні активності, щоб максимально швидко залучити дітей до звичного шкільного життя. Особисто я не знаю української, тому намагаюся трохи вчитися з дітьми, щоб інтегруватися. Тому що часто ці діти не дуже хочуть вивчати польську. Вони відчувають дуже сильний зв'язок з Україною і не мають мотивації. І тут я завжди намагаюся показати, що буду вивчати українську з ними. Тоді їм весело і з'являється бажання вчитися. Питання української освіти за кордоном громади біженців вирішують по-різному. Десь організовують суботні школи, десь відкривають приватні заклади. При цьому 40% батьків вибирають для своїх дітей одночасно офлайн-навчання у місцевій та дистанційне онлайн в українській школі. Таким школярам цьогоріч Міносвіти пропонує три формати навчання. Перший – за індивідуальною або сімейною формою. Тобто учні вчаться очно в місцевій школі, а за опанування української програми відповідають батьки. Друга форма – дистанційна, з вивченням суто українознавчого компонента. Тобто онлайн вивчають лише українську мову, літературу, історію, географію та правознавство. Решту оцінок в табелі переносять з місцевої школи. Шкіл, що надають такі послуги, в Україні визначено 148. І третя форма здобуття знань – у повноцінному дистанційному форматі. Учні навчаються в місцевій школі і одночасно опановують усі предмети в українському закладі освіти. Розумію, що в Польщі може бути краще навчання, але душею все-таки хочеться мені в Україні навчатися. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини». Отже, що можна порадити батькам, чиї діти навчаються за кордоном, як соціалізувати дитину? Продовжу про це розмову з гостею нашої студії. Це Наталія Простун, психологиня, психотерапевтка. Пані Наталія, дивіться, дуже часто діти розповідають, що головна проблема, коли вони приїжджають, ну, наприклад, у Польщу, а це, якби, самотність і відсутність друзів, там, можливо, мовна проблема, а вже там навчання – це друга, третя, четверта і так далі проблема. А яким чином, я би не хотів говорити, якщо дитина вже збирається, розумієте, ми зараз знаходимося на третьому році війни, і траєкторія багатьох сімей, вони різні. У всіх. Хтось планує повернутися за будь-яку ціну в Україну, хтось планує за будь-яку ціну залишитися. Ну, давайте будемо праві. І тому для дітей теж ситуації різні. В даному випадку ми бачили дівчинку, яка душею, як вона сказала, в Україні. Але оцей перехід, як його правильно зробити? Неважливо зараз, він на постійний непроживання перехід або тимчасовий з поверненням в Україну. Як правильно робити? Адаптація до нових умов триває 2 роки. Найскладніших – це 6 місяців. Тому найскладніше... Навіть у дітей, так? Так, лабільних, так. Абсолютно. Підлітки, вони важче переживають адаптацію, ніж молодші школярі. Чому? Тому що соціальний мозок прогресує, хочеться друзів, хочеться компанію, по інтересам знайти, хочеться друга хороша мати. Тут підліток приїжджає, а середовище, особливо якщо немає інтеграційної системи, школи або українців, це дуже важко, це велике навантаження. Крім того, що буває, що дитині було добре в Україні, було багато друзів. І тут, уявіть собі, дитина переїжджає за кордон, втрачає спілкування друзів, пороз'їжджались, тут війна, дитина в стресі, і їй треба інтегруватися в школу дуже швидко, адаптуватися швидко. Це неможливо швидко. У всіх різні способи адаптації, у всіх різна нервова система. Тому треба чуйність батьків мати, проговорювати такі ситуації. Якщо до булінгу, батьки мають реагувати в першу чергу, вони відповідають. Якщо ображають дитину, ходити до вчителя, ходити до директора школи, шкільного психолога залучати для того, щоб працював з класом. От у мене, власне, запитання, розумієте, шкільний психолог, безумовно. Діти, як діти,
Розумієте, Вільям Голдінг не просто написав «Володаря мух». Цей «Володар мух», там, ця ситуація виникає щоразу, де збираються діти. Чи то піонерський табір в Радянському Союзі, чи то сучасний там Трусі, все одно це хтось, наскільки я розумію, там, намагається встановити своє домінування. Ну, як... Це погане порівняння, не хочу порівняти, але як в зграї, ну, вовчий, наприклад, так, є альфа, там, бета і так далі. Питання моє, запитання в тому, чи мають адаптуватися лише українські діти, чи все ж таки польська сторона має запровадити якийсь, я не знаю, курс, як це називається, ну, так, це якраз про те, щоб розповідати навіть польським дітям, що може переживати дитина, яка бачила війну. Що вона всередині переживає. Для того, щоб діти, це не тільки польські, а й німецькі діти, в будь-якій країні, щоб вони розуміли цю дитину. Діти не можуть розуміти. Якщо дорослі не пояснюють, вони не знають, що відбувається. І уявіть собі, як працює шкільна система або група, так, колектив. Приходить дитина, яка не говорить на польській чи німецькій мові. Діти інші хочуть з нею взаємодіяти. Вони не можуть якось з нею взаємодіяти. Вона мовчить, або вона якось себе веде не так. Вони починають всередині агресувати. Тоді, якщо був хтось, вони виливали свою агресію на якусь дитину, бо діти завжди шукають, на кого вилити агресію, або на вчителя. Тоді вони знаходять ту дитину і починають їй випробовувати кордони. Крім того, коли діти випробовують кордони, вони випробовують не лише дитини кордони, а й дорослих і вчителів. Тому, якщо вчитель це бачить і каже «стоп», якщо батьки відразу відреагували, просять допомоги, тоді все може бути добре. Тому навчаємо і наших дітей розуміти, що таке булінг, говорити обов'язково, і пропонуємо батьки, будь ласка, просто приходьте в школу і пропонуйте розказати, що може. Запросіть психолога. У нас дуже багато психологів за кордоном. Хай прийдуть, якщо особливо мовний психолог знає, щоб розповісти тим дітям, що вони знали, що переживають наші діти. Тому що стрес, травма – це дуже непросто. 2 роки адаптації. За 2 роки неможливо вивчити мову швидко. Тому і допомагати дітям, бути поряд. Якщо дитина страждає, батьки мають бути поряд. І батьки в першу чергу відповідають за емоційний стан дитини. Пані Наталі, я вам дуже дякую. На жаль, в мене, як завжди, з цікавим співрозмовником, ну мало часу. Як ви гадаєте, дуже коротко, рішення польського уряду про те, що зараз обов'язково усіх українських дітей скеровувати в школу з 1 вересня, обов'язково, інакше штраф. Правильно чи ні? Ви знаєте, я не можу сказати, правильно чи неправильно. Не політично, суто психологічно. Ви знаєте, діти мають, якщо вже вони живуть в тому місті, вони мають інтегруватися. Да, так, дякую. Ось, дорослі мають допомогти. І якщо дитині складно, має і дитина не може, це повинно бути індивідуальний підхід. Деякі дітям важко, в нас в Україні важко, тому в нас є онлайн освіта, домашня освіта, сімейна освіта, це добре. Нам треба допомогти дитині бути незраненою. І польський уряд також має виходити на зустріч нашим дітям. Тому, може, якась гнучкість має бути. А якщо немає гнучкості, завжди є страждання. Тому сподіваємося, що, може, нас почують. Так, дійсно, сподіваємося, пані Наталі. Дуже вам дякую за цю розмову. Дякую. На жаль, мало часу. Я нагадаю, що сьогодні нашою гостею була Наталія Простун, психологиня, психотерапевтка. Дуже вам дякую. Дякую.